Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі, традиційно у цій порі програма «Радіо День» в ефірі Українського радіо «Миколаїв». Слухати нас можна на частоті 92 FM в обласному центрі та 105.9 FM у Первомайську. Крім того, після того, як ви послухаєте, можете ще і подивитися для закріплення на нашому сайті МК «Суспільне». Отже, сьогодні говоримо про моніторинг бюджетних витрат в медичній галузі. Завершився перший етап соціального проєкту «Захист прав пенсіонерів та моніторинг бюджетних витрат по COVID-19 громадськими префектами у південних областях України». Цей проєкт реалізує громадська організація «Учбово-методичний центр захисту прав людини» за сприяння проєкту Європейського Союзу «Підвищення потенціалу організації громадянського суспільства соціальної сфери України». 1 жовтня у Миколаєві команда проєкту представила результати своєї роботи на міжгалузевій нараді «Розвиток правозахисного руху в громадах». Отже, які порушення в сфері бюджетних медичних закупівель виявили громадські префекти, за допомогою яких цифрових інструментів можна проконтролювати публічні закупівлі, і яким чином люди похилого віку можуть долучитися до моніторингу бюджетних витрат на медицину? На ці та інші запитання сьогодні в нашій студії відповідають Борис Кудар, координатор проєкту, про який ми згадали, В'ячеслав Головченко, медіатренер і учасник проєкту. Крім того, на телефонному зв'язку плануємо мати юриста-аналітика Вадима Мельникова, який поділиться своїми напрацюваннями, і Олексій Хмара, експерт в галузі публічних закупівлі з міста Кропивницького, підтвердить нам, що ті порушення, які виявляються, вони є типовими для майже всіх міст України. Отже, починаємо. І, пане Бориса, звертаюся до Бориса Кудара, координатора проєкту. Власне, з якою метою цей проєкт започаткували? На що розраховували? Тільки виявити якісь порушення чи долучити людей, перш за все людей літнього віку, до моніторингу і захисту своїх прав? Вітаю таким вас, чином, моніторячи. Шановні радіослухачі, наша організація вже не перший рік займається проектами, які спрямовані на вирішення проблем громади. І цього разу ми звернули увагу, що пенсіонери і люди поважного віку, вони є категорією найбільш ураженою не лише до коронавіруса, але й до інших негативних явищ, які йому є навколо цієї пандемії. Тобто пенсіонери, вони страждають в першу чергу від того, що під час карантинних обмежень вони не можуть отримати своєчасно якісну медичну допомогу, таку як профілактичні огляди, планові операції. Крім того, вони дуже потерпають від психологічно, тобто їхні права в певні періоди обмежуються. Це було в Миколаєві, ми бачили, коли було обмежено їх доступ до транспорту, тобто на певний час скасували на якісь години. Пільговий проїзд для них, так. Для людей похилого віку, для пенсіонерів. І ще багато інших таких. Ну дивіться, ми кажемо про те, що коли людина може почувати себе впевнено, коли вона знає, що отримає необхідну допомогу у разі чого, у разі, в даному випадку, у разі захворювання, наприклад, на COVID-19, адже це центральна сьогодні тема і найбільш таке захворювання, яке у всіх на устах. Ми знаємо, що з коронавірусного фонду не куплено жодного апарату штучної вентиляції легенів, про це заявив голова Рахункової палати Валерій Пацкан в ефірі Українського радіо. Він зауважив, що з фонду з боротьби з коронавірусом витратили 25 мільярдів гривень. Гроші пішли на будівництво доріг та амбулаторій, соціальні виплати населенню, доплати медикам і правоохоронцям. Апарати для ШВЛ із фонду не закуповувалися.
Ось, бачите, необхідна річ, без якої інколи неможливо видуження хворого. Ця річ не закупалася. Щоправда, за його словами, за словами Валерія Пацкана, за 6 бюджетними програмами видатки на 12,6 мільярда гривень не здійснювалися взагалі, а одна із програм «Доплата медикам», які працюють в комунальних медичних закладах, почалася лише з вересня місяця. Тобто, і те, що обіцяли медикам 300% до заробітної плати, це також почалося тільки в вересні. Ось як в цій ситуації, як можна проконтролювати витрати цих фондів і, перш за все, грошей, які з місцевого бюджету виділяються? Які інструменти можна запропонувати? Я знаю, що В'ячеслав Головченко, який був медіатренером проєкту, ви займалися цим питанням, розповідали пенсіонерам, що вони, власне, можуть зробити для себе, для своїх друзів, для громади, для організацій, в яких вони, можливо, працюють, як можна промоніторити і що можна зробити після того, як промоніториш, як можна реалізувати дані цього моніторингу. Да, доброго дня, я хотів би подякувати проєкт, який надав змогу розповісти великій кількості людей в 3 областях України, півдня України, про існуючі інструменти громадського контролю. По-перше, це такий собі сайт, який ми разом з пенсіонерами Миколаївщини, Херсонщини, Кропивниччини вивчали. Це сайт має назву «Дозоро». Він модерує всі держбюджетні та комунальні закупівлі, які трапляються в тих чи інших територіях, по всіх витратах бюджетних коштів. Це тендери на придбання медичного обладнання, ліків, санітарних засобів. Але це не тільки сам інструмент, який бачать навіть зап'яти в цих рахунках. Це ще велика така спільна громада розслідувачів, журналістів в першу чергу, які роблять вже біля 3 років цю роботу навколо саме закупівель. Якщо просто пояснити на якомусь конкретному прикладі. Ось дивіться, людина, пенсіонер, просто пацієнт будь-який, будь-якого віку, приходить до свого пункту медико-санітарної допомоги і каже, я хочу зробити там безкоштовний тест, а йому на ковід. А йому кажуть, ви знаєте, ми не можемо вам зробити, бо вони відсутні. Людина, користуючись інструментами, наприклад, Дозоро, може зайти і прослідкувати, а чи дійсно ці тести відсутні? Взагалі закуповувалися вони чи ні? Так, в нас, так в нас саме так, да. В нас навіть під час тренінгу в Херсоні був такий випадок, коли людина зі Скадовську каже, а в моїй поліклініці в Скадовську, цьому приморському місті, нема тестів. Ми відкриваємо Дозоро і дивимось, скільки було за літо зроблено закупівель тестових систем, так, і вони в цій лікарні мають бути безкоштовно. А які дії далі ось цього пенсіонера або пацієнта, який дізнався, що тести є, а йому не хочуть робити? По-перше, вони мають можливість звернутись до органів, які проводять контроль і моніторинг. Це державні органи, це правоохоронні, по-перше, органи. По-друге, вони можуть ще обмінятись інформацією, чи досвідом, чи якимись порадами з колегами, які проводять такі самі антикорупційні розслідування, приватні розслідування, з інших областей і інших міст. Бо у нас в проєкті були люди, пенсіонери з маленьких міст, з районних центрів. Миколаївщина – це Вознесенськ, Світловодськ на Кропивниччині і ось, наприклад, Скадовську. Це навіть не обласні центри, але і в них теж люди, пенсіонери та наші префекти, які найбільш такі активні пенсіонери, які пройшли навчання, вони долучились до цієї спільноти. Я знаю, що в мене є знайомі навіть з Хмельницької області, які побачили вже дію наших цих навчених людей. Ми відходимо від терміну пенсіонери і кажемо, що це люди
третього віку. Третього віку. Ну, це не образа бути пенсіонером, хоча, можливо, це стереотип. Хоча, можливо, так. Це ну, така стереотипна, стереотипний погляд. І я завершу, що ми побачили, що люди, які знаходять фактуру, і вони вже не можуть мовчати, вони вже виступають як громадські контролери, і вони починають турбувати. Зрозуміло. Ну, це дуже важливо, щоб люди самі бажали що зробити для того, щоб змінити ситуацію. Бо ми всі кажемо, ось там щось не дають, щось не закуповують. А чи маємо ми вплив самі? І вимагати. Вимагаємо. Чи вимагаємо ось так, щоб все закуповувалося, або ж робилися певні кроки. Ми знаємо, що фонд створюється, а гроші в ньому просто або лежать на рахунках, або ж витрачаються нецільово. Ось наш... ще один учасник нашої програми, Вадим Мельников, юрист-аналітик, він аналізував якраз ось ті звернення, навіть не звернення, а аналізував ті порушення, які мали місце. І зараз ми запитаємо, Вадиме, ви на зв'язку? Так, так. Доброго дня вам. Які порушення під час вашої роботи ви виявили найбільш типові? Я хотів передусім ще зробити ремарку, що, на жаль, держава наразі неналежний рівень контролю має над цими закупівлями. Зокрема, я зробив запит до Рахункової палати, а також до Держаудитслужби, це колишній КРУ. І ані Держаудитслужба не має якогось плану щодо перевірок у Миколаївській, Херсонській. Ну ось якраз переді мною я можу навіть нашим слухачам, глядачам показати. Так, лише є. По окремим лікарням, наприклад, в Миколаївському області це міська лікарня номер один. І так само і Рахункова палата взагалі не планує перевіряти, як ці кошти витрачаються, принаймні у найближчий час. І коли все ж таки будуть ці перевірки проводитись, то це вже буде лише покарати винних, але не запобігти якимось чином порушенням в майбутньому. Чи якось навіть допомогти цим замовникам, оскільки це не завжди якийсь злий умисел. Найбільше все ж таки тих порушень, з якими ми зустрічалися, це технічне порушення. Наприклад, Миколаївський обласний центр лікування інфекційних хвороб зробив декілька технічних порушень, і те, що можливо було усунути, вони усунули. Але в цілому у них на дуже високому рівні закупівлі перебувають. Міська лікарня номер один, яку я сьогодні вже згадував, яку обіцяє Держаудитслужба у жовтні місяці перевірити, наприклад, закупила бахіли по ціні, яка в 50 разів вища, ніж ті бахіли, які вони закупали у іншого контрагента. А суму можете назвати, яка та це цифра? Вони на 58 тисяч гривень закупили 1000 бахіл, тобто по 58 гривень усю целофанку, так? Хоча до цього вони закупали по гривні 23, 3900 у іншого контрагента. Так, крім того, ще з'ясовується щодо того, чи були ними закуплені перчатки за завищеними цінами, оскільки там не зовсім зрозуміло, скільки перчаток у пачках вони закупали. Що стосується Южноукраїнського міської багатопрофільної лікарні, то там у них вже на системі є закупівля того медичного обладнання, якого немає у переліку Кабміну, який дозволяє за спрощеною процедурою закуповувати по COVID-19. І ми їм одного разу вже писали, попереджали по результатам поверхової перевірки, але вони наразі продовжують це закупати. Залишається лише дійсно з'ясувати, чи немає там технічної помилки. Якщо дійсно це певний умисел в цьому, то будемо вже писати у Держаудитслужбу для належного реагування. Добре, дякую вам, пане Вадиме. Вадим Мельников, юрист-аналітик, був на зв'язку і розповів про такі типові порушення. До речі, ось я згадував пана Валерія Пацкана, який є головою Рахункової палати, він також каже,
що можна зробити аудит будь-кому з бажаючих. Ми зробили унікальну програму, пише він, яка є у нас на сайті Держаудитслужби. Будь-хто може зайти і в цій програмі побачити в розрізі кожної області, кожного міста, як закуповуються ті чи інші заходи боротьби з ковідом. У нашій програмі навіть є кінцеві бенефіціари, пояснив голова Рахункової палати. Ось бачите, нібито, шановні гості, все просто, але в той же час складно, тому що люди, мабуть, не вміють цими сучасними інструментами користуватися, і це не залежить від віку, так, людини, а перш за все від навичок. Ось як, наскільки ви відчули зацікавленість людей в тому, щоб навчитися цьому, контролювати витрачання бюджетних коштів? Ну, я хотів би зазначити, що це не такий реактивний рух, що всі включились і почали контролювати, модерувати. Це тільки ті громадяни, які мають проактивну позицію, які хочуть цим займатися. Ну, в кожній групі були десь півгрупи людей, які вже до цього з першого заняття вже приступали. Або, да? Або які безпосередньо стикнулися, стикнулись, з якоюсь, тобто, несправедливістю. Головним мотиватором взяти участь у семінарі і набути нових навичок є інколи конкретна життєва історія. Ситуація, так, історія, так. Кейс, як зараз можна, модно казати, який примушує людину більше дізнатися, щоб просто надалі його права не порушувалися. Щоб аргументів набратись. Так. І у нас, ви знаєте, я так розумію, що ви підтвердите або спростуєте мою точку зору, що ці всі справи, всі ці ось порушення, вони типові. Ви вивчили ситуацію у Миколаївській, Херсонській і Кіровоградській області у місті Кропивницькому. І, звичайно, знаєте про ситуацію. Трохи пізніше ми послухаємо запис нашого учасника програми із Кропивницького, а зараз телефонний дзвінок є. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий. Скажите, пожалуйста, от ви все время говорите про людей, которые должны интересоваться этими сайтами. А в число этих людей не входят люди, работающие в СБУ или финансовой полиции? Спасибо. Дякуємо. Ну, ось запитання, звичайно, входять, але ми бачили відповіді, так, від Рахункової палати, що ці дії просто не моніторяться, можливо. А чого вичікують, на вашу думку, пане В'ячеславе? Ну, мені здається, громадська думка має сформувати таку атмосферу, коли держслужбовці в погонах чи без не можуть проходити далі проти повз порушення. Бо сьогодні толерантність до правопорушень, на жаль, в громаді ще є. І ті громадяни, які знаходять факти порушення, вони вже не толерують. І я доповню В'ячеслава, тобто на другому етапі нашого проєкту вже ми робимо таке аналітичне дослідження, в якому узагальнюємо найбільш типові порушення, узагальнюємо дані, які ми отримали від громадської приймальні, яка функціонує у нас в Миколаєві на базі фонду розвитку міста Миколаєва. І всі ці дані ляжуть в основу такого дослідження і рекомендації органам влади, і в тому числі силовим структурам, яке ми їм надішлемо і так, спонукаємо, ну, бачите, їх надсилали, до більш активних ось, будь дій. Ласка, я ж показував вже запрос Вадима Мельникова щодо витрачань закупівель за рахунок коштів держбюджету, які якраз ось на медичні потреби, перш за все на COVID-19, мали бути витрачені. Так ось, що відповіла Рахункова палата? Рахункова палата відповіла: план роботи Рахункової палати на 2020 рік не містить заходу державного зовнішнього фінансування, контролю, аудиту за вказаною у запиті тематикою. Тобто Держаудитслужба не планувала навіть контролювати, як витрачаються ці кошти. А ми знаємо, що з 65 мільярдів, які були заплановані, які були вже присутні, наявні, так скажемо, у фонді боротьби з COVID-19, ці гроші були витрачені на будь-що, на дорожне будівництво, на якісь компенсації, але не на придбання товарів першої необхідності, медичних, перш за все, для ліквідації цієї хвороби. Ну, на жаль, це так. І я обіцяв, що ми послухаємо, як ситуація сьогодні із контролем
і які проблеми існують у місті Кропивницькому. Давайте послухаємо Олексія Хмару, експерта в галузі публічних закупівель, громадського активіста, який розповідає про проблеми Кропивницького. Сумна історія, коли міста не отримали велике фінансування. Не працювали підприємці, практично всі малі підприємці, базарники, вони ж сиділи вдома на карантині. Не працювала переважна більшість бюджетників, не працювала переважна більшість взагалі активних людей, економічно активних. За ці три місяці, що не працювала економіка країни, міст, території і так далі, а місцеві бюджети не отримали величезні кошти з податків, зі зборів, ну і всяких подібних речей. І зрозуміло, що карантин, він не закінчився разом з весною там, чи з літом, він буде мати кілька хвиль. І зараз чергова хвиля, що намічається, припадає на час, коли діти активно пішли у школи і садочки, коли там потрібно мати всякі засоби захисту, коли там треба мати маски, коли треба мати дезінфектори, ну і всякі подібні штуки. І по ідеї їх має закупити місто, тобто місцева влада. Вони їх дійсно закупили, проте на дуже короткий час. По-перше, кажуть, що ми не знаємо, наскільки вистачить грошей в бюджеті, бо грошей небагато, через карантин ми недоотримали. По-друге, кажуть, що ну, не факт, що треба купувати багато, тому що може бути нова, друга чи яка там хвиля карантину, а значить все це позакривається, люди будуть сидіти по домах, то наше купляти зразу багато, коли цим ніхто не зможе користуватися. В будь-якому випадку зараз батьки опинилися в такій дивній ситуації, що поки що 1 вересня діти пішли в школи і садочки, у них ніби ці всі засоби є, куплені місцевою владою, а от пройде місяць, максимум півтора, і це все діло, скоріш за все, закінчиться. І велике питання – хто і за які гроші буде купувати? Я ці питання почав задавати місцевій владі, як меру і його команді, так і безпосередньо профільним управлінням. Відповіді у них, на жаль, немає. Але в паралелі з цим у місті Кропивницькому трапилася інша дивна історія. У нас перед виборами мера Кропивницького і місцевих депутатів існуюча влада ухвалила рішення про те, щоб порізати кошти міста, які виділялися на ремонти садочків і лікарень, на реконструкцію і відновлення певних дахів, інфраструктурних проєктів, на харчування дітей у школах і решта. Ці гроші позабирали в сумі 9 мільйонів і їх спрямували на реконструкцію одної з доріг у Кропивницькому. Це вулиця Полтавська. Ну ось така історія. Тобто гроші, які мали бути виділені на профілактику ковід і на вже лікування тих, хто можливо захворів, вони не виділяються, а замість цього ремонтуються перед виборами дороги. Ну, дійсно, дорогу можна показати, а тих вилікуваних людей або і профілактичні заходи показати доволі складно. І тому віддається перевага ось саме таким діям. Чи погоджуєтеся ви, що вибори зараз впливають на ситуацію із пандемією і погіршують її? Ну, я гадаю, це так і є, бо кількість тих скупчень, які ми бачимо під час передвиборчої кампанії, вона... Ні, я маю на увазі навіть не скупчення людей, а саме поведінку учасників виборів щодо демонстрації ось того, що дорога зроблена, дорогу можна побачити. Замість того, щоб, наприклад, закуповувати ліки, закуповувати захисні засоби для шкіл, для лікарень, для лікарів, врешті-решт, адже їх багато вже захворіло і продовжується ця тенденція. Тобто ось цей передвиборний вплив саме, ну, агітаційний, скажімо так. Легше агітувати, коли ти щось показав, продемонстрував, відкритий там будинок культури або дорогу, а не віддав ці гроші на лікарні, ці роботи нібито ні, ну, не побачиш. Особливо це, мабуть, ще впливає, коли різні політичні сили використовують публічних людей, а медики, особливо лікарі, які задіяні до лікування ковід, вони є зараз всі публічними і дуже на слуху керівники лікарень, які установ, які надають, їх політичні сили залучають до своїх лав, тобто використовують їх для політичної пропаганди, і це також підриває, ну, авторитет дійсно, медицини. Це тема, звичайно, окремої програми, а я, підсумовуючи, хотів би ще раз повернутися все ж таки до цих інструментів, як зробити, щоб це стало звичайною справою. Ти хочеш щось дізнатися, одразу скористався інструментами. Наскільки це процес все ж таки швидкий чи навпаки складний і у часі тривалий? Треба переконувати, чи вже є така критична маса людей, яка готова цим користуватися, розповідати про це іншим і, власне, формувати громадську думку навколо цього?
Ми побачили, що серед людей третього віку, людей, в яких вже життєвий досвід більший, таких людей, які схильні до аналізу фактів, які вони бачать, розуміння цих фактів, а не тільки догадки, кількість переважно більше, ніж в інших вікових категоріях. Тому мені здається, цей проєкт ще раз підтвердив гіпотезу, що чим більше життєвий досвід в людини, тим важче його чи її обдурити. І коли ми даємо ще цим людям електронні інструменти, такі як відкриті дані, які можна відшукати ну, майже про всі витрати в державі зараз, і навіть про маленькі витрати, то ці люди, ще пам'ятаючи про такі чесноти, як порядність, честь, гідність, вони не мовчать. Добре. Хотілося, щоб більше журналісти звертали увагу на тих людей, хто... Звертаюся до всіх наших слухачів. Якщо вам щось не зрозуміло, якщо ви вважаєте, що вас обдурюють, кажуть одне, а насправді ви відчуваєте, що, наприклад, гроші на ті чи інші ліки, на ті чи інші медичні послуги все ж таки виділені, дізнайтеся, як перевірити це, за допомогою яких інструментів. І тоді ви зможете себе переконати в тому, що вас, наприклад, обдурюють, або дійсно цих ліків нема, і розповісти про це іншим. І, власне, цей проєкт, про який ми говоримо, захист прав пенсіонерів та моніторинг бюджетних витрат по COVID-19 громадськими префектами у південних областях, він на це і спрямований. Дякую нашим гостям. Це Борис Кудар, координатор проєкту, Вячеслав Головченко, медіатренер, учасник проєкту. Шановні друзі, бажаємо, перш за все, здоров'я вам всім і неодмінно до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».